боротися з борщівником. Вже завтра, 20 травня, вінничан запрошують на толоку. Великі парасольки борщівника отруйні зсередини. Прозорий водянистий сік рослини, потрапивши на шкіру, спричиняє опіки. Тому дітей не варто долучати. Містян просять звернути увагу на одяг. Він має повністю закривати руки та ноги. Також з собою варто брати сапки і портативні коси. Після очищення набережної від токсичної рослини, містяни зможуть відпочити і дослідити територію поблизу малої річки на Старому місті.